Скандали, інтриги, розслідування. Напевно, так потрібно починати випуск, аби точно привернути увагу. Заберу у вас лише кілька хвилин, аби поділитися новинами про культурне життя Одеси. Попереду два жарких літніх місяці з фестивалями, новим театральним сезоном та іншими подіями, що можуть сколихнути громадськість. Якщо коротко, все, що знайшла за останній тиждень. Мене звати Тетяна Боромбій, і ви дивитесь «Культрепортер». Зміни в житті Одеського оперного театру. Ні, не так. Швидше, можливі зміни. У Міністерстві культури України оголосили конкурс на посаду генерального директора оперного. Бажаючи взяти в ньому участь, можуть подати свої документи до 13 липня. Учасники будуть відбиратися за наявністю вищої освіти, стажу роботи в сфері культури не менше 3 років. Вільним володінням державною мовою. Взагалі дивно навіть згадувати цей пункт, він повинен дотримуватися за замовчуванням. А також будуть дивитися на професійні лідерські та організаційні якості. Конкурсний відбір завершиться 14 серпня цього року. Всі запропоновані кандидатами програми з розвитку театру на рік і на 5 років будуть транслюватися онлайн під час другого етапу відбору. І до того ж часу ми зможемо дізнатися імена бажаючих покерувати театром. Поки відкрито, про своє бажання брати участь протягом цього року виявили лише кілька людей. Так голосно, що почути це навіть встигли за межами Одеси. Про заборону подавати конкретну кандидатуру на посаду в Мінкульті поки що не йшло. Тому нам залишається лише з цікавістю спостерігати за процесом. Твори любов, а не сміття. 5 одеситок створили путівник для всієї родини у зелений та екологічно чистий світ. Книга «Жора» і «Велике сміттєзвалище. Прості способи жити екологічніше» навчить дорослих та дітей виробляти менше сміття, відмовитися від непотрібних речей і допомогти захистити планету від екологічної катастрофи. На 68 сторінках чайка Жора розповість, скільки сміття щодня з'являється у світі та як його переробляють. А також підкаже, як подарувати друге життя речам, що переробити не можна. Крім того, у книзі є більше сотні завдань та 200 барвистих наклейок. Створювалася така екоенциклопедія більше року, у, як кажуть автори, добрих одеських традиціях. У ній багато гумору, а головний герой – екоблогер у вигляді чайки. Від однієї глави до іншої він, як одна відома телеведуча, змінює свої капелюхи. За словами одеситок, усі ідеї вони самі з успіхом втілюють у життя. Придбати кольоровий путівник можна у магазині Book або замовити примірник онлайн на офіційному сайті. Останні дні фестивалю «Хочу до Одеси» вже спливають, але приєднатися до активності, що підготували цьогоріч, ще є час. 26 та 27 червня на одеситів чекатиме фестиваль аеродизайну. Усі кульки, за словами організаторів, екологічні та повністю розпадаються у природі при тих самих умовах, що і дубовий лист. Крім того, вони попросили містян не випускати кульки з гелієм у небо та правильно утилізувати їх після використання. Ще одна незвична подія – фестиваль «Поезія в танці», який заплановано на 26 червня у парку Шевченко. Захід покликаний популяризувати творчість сучасних поетів та показати взаємозв'язок між літературою, музикою і хореографією. Програма поділена на 3 умовні етапи. Традиційна поезія у супроводі колективів музикантів та танцюристів, експериментальна поезія під електронну музику, а також перформанс з рок-гуртом. Показати надбання всього життя. Музей сучасного мистецтва відкрив нову експозицію, складену з колекції предметів його засновника Вадима Мороховського. Виставка складається з 10 тематичних блоків, які розташовані в окремих залах музею. Відвідувачі подорожуватимуть епохами, у період яких формувалося мистецтво та культура Одеси. Облігації, картини, банкноти і скульптури. Але що саме мене зацікавило – криптомистецтво та цифрові активи. Мистецтво, яке можна купити, але оригіналом завжди буде цифрова копія, присвятили цілий блок виставки. За словами робітників музею, таке виставкове дослідження в області мистецтва у форматі так званих NFT-токенів перше в Україні. Тобто Одеський музей сучасного мистецтва є одним поки що єдиним у нашій країні, чия колекція розміщена на блокчейні. Ми зайшли у тему, яку потрібно трошки розібрати. Зроблю це на відомому прикладі. Технологія NFT переосмислює суть та цінність інформації. Наприклад, вам дуже сподобалась картина відомого художника і ви хочете її купити, аби повісити десь у своїй квартирі. Ви збираєте кошти, виносите останні золото та електроприбори, берете кредити та купуєте картину. Легко, але з інтернет-мистецтвом все трошки змінилося. Якщо хтось захоче придбати зображення з котом, що летить у космосі і лишає за собою веселку, це коштуватиме близько 600 тисяч доларів. При цьому відео з цим котом так само залишиться на Ютубі, і подивитися його зможе кожен охочий. По суті, покупець отримує право власності на вільне користування тим, що придбав, та стає одночасно і користувачем,
творцем і власником. Навіщо це вже інше питання? Чим більше людей дізнається про картину, відео, пісню чи 3D-скульптуру, тим вона популярніше і тим вища її вартість. Цікаво подивитися, що саме знаходиться у музеї та що власник колекції назбирав. Виставка триватиме до 25 вересня, тож у нас є час. Вхід платний, але коштує у рази менше, ніж відео з котом. Не все так радужно в Одеському археологічному музеї. Через велику кількість експонатів та відсутність умов їх утримувати, культурний заклад збирає гроші на закупівлю та монтаж полиць, аби зберегти усі експонати. Всього потрібно трохи більше 80 тисяч гривень. На рахунок музею поступили лише 6. Нове сховище для старовинних амфор планують обладнати в гаражі установи. Зараз музейна колекція нараховує понад 98 тисяч артефактів. Причому більша їх частина знаходиться не в експозиції, а у фондосховищі. До слова, кошти збирають на платформі «Моє місто», і ви за бажанням теж можете допомогти врятувати частину історії Одеси. Одеський театр музичної комедії ще не вийшов з відпустки, але вже встиг заінтригувати. Новий театральний та ще і ювілейний сезон розпочнеться з вистави «Біла акація» на концертному майданчику Одеського морвокзалу. Крім цього та основної сцени мускомедії, глядач побачить спектаклі на оновленому майданчику літнього театру. Також оновлюватимуться вистави, які вже посіли провідне місце у репертуарі. І куди ж без прем'єр. Одесити стануть свідками народження постановки Володимира Подгородинського «12 стільців» на початку жовтня цього року. А ще класики оперети «Принцеса цирку». Де ж показувати таку виставу? Звичайно, в Одеському цирку. Вже хочу побачити, що придумали у цьому творчому цеху. Впевнена, як і завжди, дійство буде захоплюючим та яскравим. Кіно ми вже дивилися. А як на рахунок його створити? Чому б не розпочати з вироблення реклами для відомого бренду? Конкурс «UA Directors Awards» оголошує прийом заявок від молодих режисерів та креативників. На різних етапах учасники конкурсу пройдуть менторський контроль від спеціалістів Kyiv Academy of Media Arts. Отримують брифи від компаній-замовників, серед яких Samsung та OLX, і грант на зйомку в розмірі 2,5 тисяч доларів. Роботи оцінюватимуть режисери, сценаристи та продюсери з різних куточків світу. Прийом заявок триває до 15 липня. Прем'єрний показ робіт та оголошення переможців конкурсу, які отримують грошові призи, відбудеться 1 жовтня під час гала-церемонії нагородження. Усі деталі можна знайти на сайті конкурсу. Одеський регіон поповнився парком вітряків. Тепер у нас їх на 10 більше. Розташували їх на території Старокозацької ОТГ, а ще одна працює в Овідіопольському районі. На відкритті вітряної електростанції побували гурт «Гоу-Ей» та «Руслана», яка презентувала новий кліп. Про подію дивіться у новому випуску нашого проєкту «Кругозір», а я покажу вам невеликий шматочок з її відеороботи. Місто, прокидайся! Нам дуже бракує культурних новин. Часи складні, але надихати один одного простіше, ніж здається. Тим паче, приводи для цього ми можемо створювати самі. Сподіваюсь, скоро побачимось. Слідкуйте за культурним життям та залишайтеся з репортером.